Це Тернопільська міська дитяча лікарня. На сьогодні в стаціонарі закладу перебувають 30 дітей з гострими респіраторно-вірусними інфекціями, каже директор лікарні Андрій Артемович. У місті Тернополі на сьогодні рівень захворюваності потихеньку зростає. Це є в силу сезонності. Проте відсутні на сьогодні спалахи в організованих дитячих колективах і дорослих колективах. Зростання захворюваності йде повільно. Немає спалахів. Таким чином ситуація сьогодні є контрольована. Середній показник захворюваності в Тернопільському районі перевищений на 3%, каже епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павєлєва. За її словами, сьогодні на карантин закрили по одному класі у трьох школах Тернополя. Це класична гімназія, 11 і 17 школи. По місту Тернополю кількість захворюваності зростає, але кількість дітей, яка відвідує організовані колективи, вона не перевищує більше 20%. Тому призупинення навчального процесу відбулося лише в трьох загальноосвітніх школах і тільки по трьох класах, де відповідно відмічалось перевищення відсутності дітей, але з причини захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції. Як нам повідомила начальниця обласного управління освіти Ольга Хома, призупиняти навчання в тернопільських школах наразі не будуть. Оголосити карантин можуть тоді, коли середній рівень захворюваності зростає на 20%. У деяких районах закриті окремі класи в окремих навчальних закладах, де епідеміологічний поріг подоланий більше 20%. І один район, який повністю призупинив навчання у закладах загально-середньої освіти – це Чортківський район. Це стосується не тільки району, а і міста Чортків, Заводської громади та Білобожницької громади. За останньою інформацією, яка надається навчальними закладами і управлінням освіти і науки міста Тернополя, на сьогоднішній час епідеміологічний поріг не подоланий, тобто усі навчальні заклади працюють у штатному режимі. Анастасія Чичко, Марта Журавель, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.